Про них згадують щоразу, як відбувається страшна аварія за участю дорогих іномарок. Діти політиків, успішних бізнесменів та великих начальників. На елітних авто безкарно бувають людей на дорогах. Та до вседозволеності їх привчають з дитинства. Поки ви чекаєте необхідну маршрутку, ці діти не йдуть до школи, а під'їжджають просто до воріт. Спочатку навчального року біля елітних шкіл міста не проїхати. Ці кадри зняті біля ліцею номер 2. Звичайний буденний день. Першу зміну забирають зі школи. Машини розставлені в два ряди не лише на проїжджій частині, але й на тротуарах. А це школа номер 22. У той самий час – кінець першої зміни. Вся вулиця робоча заставлена іномарками. А от вам ще одне цікаве спостереження. Лежачий поліцейський по Миколаївській виглядає ось так. Він майже стерся з дороги. Але це не всюди, тільки біля ЧДУ імені Петра Могили та ще декількох незначних навчальних закладів. Але не біля мерії, де їх 6, зовсім новеньких. Як там казали, лежачий поліцейський – запорука безпеки дітей на дорозі? Проте за цими та іншими потребами в місті, наприклад, світлофори, Миколаївська патрульна поліція неодноразово зверталась до Миколаївської міської ради. Є багато небезпечних ділянок, які потребують введення світлофорного регулювання. Порядка 10. Щодо їх облаштування світлофорами, поліція вже неодноразово зверталася протягом декількох років до органів місцевого самоврядування. Станом на сьогоднішній день ситуація з аварійністю у нас така, що маємо зростання по загальній цифрі 3,5%. Маємо зниження по кількості потерпілих на території обласного центру. І маємо ріст по кількості загиблих. Плюс 18% порівняно з минулим роком. Але звинувачувати поліцейських у бездіяльності не можна. У МВС розробили дисциплінарний статут національної поліції, який не відповідає європейським стандартам і перетворює поліцейських у безвідмовних і безправних гвинтиків управлінської системи, готових на виконання будь-яких вказівок. Більше того, сьогодні в Україні немає ані фотофіксаторів, ані фіксаторів швидкості. То чому дивуватись? Все як завжди. Оболонку змінили, а внутрішність залишили. Основна причина – це перевищення безпечної швидкості руху. Це 40% всіх скоєних дорожньо-транспортних пригод на території обласного центру. Це порушення правил маневрування, скорення аварійних ситуацій, заняття смуг руху. Це порушення правил проїзду пішохідних переходів, ненадання переваги пішоходу. Тобто водій у нас в більшості не поважає пішохода і не рахується з ним. Це порушення вимог сигналів регулювання, виїзд на заборонений сигнал світлофору. Оце є основними причинами, які порушують учасники дорожнього руху в місті Миколаєві. Та не дивлячись на всі заходи в житті поліції Миколаївщини, аварій та постраждалих від них менше не стає. Если сравнивать с прошлым годом, то приблизительно где-то на одном уровне. В этом году небольшой рост, где-то случаев на 10-15 за год, но это небольшой рост. Розтрощення автівки, ускладнений рух та, головне, сотні травмованих і навіть загиблих. Ось вона – ціна швидкості та неуважності. Начебто і дороги стали рівнішими, є розмітка і знаки, але правила не для всіх. Скільки ще має пролитися крові на дорогах? Та як довго мажори за кермом вважатимуть себе вищою кастою? Україна лідирує в Європі за кількістю смертельних ДТП. За роки незалежності нашої держави загинуло майже 160 тисяч людей. Та, на жаль, щодня ця кількість зростає.